До Івано-Франківська повернулася чудотворна ікона Матері Божої Ласкавої Станіславівської. Щоправда, не в оригіналі, а в копії. Вперше ікона проявила себе як чудотворна у серпні 1742 року. Тоді вона заплакала і зцілила голову вірменської спільноти Донінга. З того часу святиня стала відомою багатьма чудами. Чин освячення копії ікони у присутності оригіналу відбувся у польському місті Гданськ. Саме там нині зберігається оригінал Матері Божої Ласкавої. Участь у церемонії взяли представники влади, священнослужителі, науковці та підприємці. Приклалися до лику ікони Матері Божої Станіславівської Лілія Буднарчук і Олександр Скиба. Оригінал ікони покровительки Станіславова понад 300 років зберігався у вірменському костелі. Втім, з приходом радянської влади у 1946 році отець Казимир Філіп'як, рятуючи святиню від знищення, віддає її убогій сім'ї для того, щоб вона вивезла ікону з терен краю. Про існування чудотворної ікони покровительки нашого міста згодом було незаслужено забуто. І, можливо, про неї б не згадували ще довший час, якби не отець Володимир Вінтонів. Саме він, дізнавшись про ікону, поставив за мету. Хоча у копії, але повернути Матір Божу Станіславівську додому. Ця ікона буде іконою міста цілого Івано-Франківська. І отже, можна сказати, що Матір Божа вертається до себе. Довгий час, практично 50 років, то так, якби місто жило без свого серця, знаєте. То була найкрасивіша святиня міста, той от вірменський костел, який ми зараз називаємо часом чомусь голубою церквою, замість того, щоб пам'ятати про ту свою глибоку спадщину. І говорилося навіть так колись в давньому Станіславові, що якщо ти не маєш можливості піти до Ченстаховської Матері Божої, впасти на коліна перед її обличчям, прийди до Станіславова і помолись перед образом ласкавої Матері Божої, і, напевно, ця ікона тебе ніколи не зрадить. Напевно, вона тобі допоможе. А намалював точну копію ікони відомий прикарпатський реставратор Валерій Твердохліб. Продовж 6 місяців він досліджував матеріали, з яких згодом і написав копію. Сам процес малювання тривав близько 2 місяців, зізнається пан Валерій. Свою працю надзвичайною не називає. Каже, що просто старався її виконати скромно і, головне, в молитві. Написання самої ікони є надзвичайно таким, знаєте, складним процесом в плані не тільки технологічному, а в плані десь духовному, тому що коли ти пишеш ікону, ти відчуваєш, ну, це особливе відчуття, це ікона, це є молитва найперше. І ти мусиш в першу чергу молитися для того, аби Господь дарував тобі сили і Дух Святий, ну, для написання образу. Продовж 3 днів у Гданську копія ікони Матері Божої Ласкавої Станіславівської переймала чудотворні властивості оригіналу. У цей час відбувалися служби Божі за греко-католицьким та латинським обрядами, а згодом – освячення копії. Нарешті Івано-Франківськ повернеться, хоч не оригінал, але автентична і освячена від святого лику ікона, яка мироточить, ікона чудотворної, яка, як зафіксовано істориками і клером, повернула здоров'я сотням людей, повернеться до Івано-Франківська, і івано-франківці можуть підійти, помолитися. Це надзвичайна подія, і влада міста, міський голова, він завжди підтримував такі ініціативи і дбав про такі речі, щоб мешканці міста знали свою історію, знали свої істоки, цінили і розвивали ці традиції. Численна кількість віруючих уже приклалася до лику ікони Матері Божої Ласкавої Станіславівської. Тепер це зможуть зробити і прикарпатці. Освячена копія ікони зберігатиметься в церкві Івана Хрестителя по вулиці Микитинецькій в місті Івано-Франківську і буде постійно виставлена для вшанування і молитов.